Еще набьют. А скажите, будь ласка, кто вы из звідки? Монастирище, Черкаське. А кого вы шукаете? Монастирище. Монастирище? Черкаське. Мы не бачили, честно скажу. А каким чином вы сюда добирались, скажите, будь ласка? Автобусом. А кто вас привез? Тут кажуть, що платять гроші. Ні, нічого не платять. Ви просто активісті. Так, я зрозумів. А чому ви сюди приїхали, якщо ви можете сказати? Підтримати Віктора Федоровича. В чому саме? В тому, щоб відхилити вступ до Європерестройки. Так як ми ще не готові. Не готові наші зарплати. Ми ще останемося ніж. Коли перейдемо в євросистему, ми ще економічно не готові. Я серйозно просто сказав, що 2000 євро зарплатня в Європі. Так, це перша цифра, яка прийшла на думку. Хотів побачити реакцію. В принципі, людина, я так зрозумів, не розуміє, скільки це 2000 євро. Так, ми трошки подалі віддаляємось від сцени для того, щоб було нас краще чути. Чи що ви хочете? Людей багато, так. Реально, людей дуже багато на цьому майдані. Виконуємо нашу вагу! Ми не вагу! І нас не вагу! Нас не вагу!
Ви бачите, як люди рухаються ближче до сцени, тобто ось так колонами підходять. Так, давайте без образ чату. Справа в тому, що люди, ну, можуть бути, можуть бути будь-які і по рівню інтелектуального розвитку також, але їхня думка теж враховується. Опаха, мені тут особливо якось, ну, не по собі. Справа в тому, що хто до нас приєднався, нам уже погрожували, обіцяли розбити камеру, хлопчина такий явної зовнішності з наколками на пальцях, характерної зовнішності, вірніше. Також нам декілька раз на ухо особисто мені повідомили про те, що чекайте, хлопці, ми чекаємо. Давайте запитаємо людей, чому вони тут краще. Добрий день. Добрий. Скажіть, будь ласка, а звідки ви? Ми з Корсунь. Корсунь? А чому ви тут? Ми стоїмо за нашого президента. Що ви маєте на увазі? Що ви вкладаєте в слова? Маю на увазі те, що Україну, це Європу можна построїти і на країні. Я зрозумію. І на вашу думку, нам не потрібно приєднуватися до Європи, а побудувати Європу тут. Так, звісно. Ясно. Скажіть, будь ласка, а де ви ночувати будете? Ночувати? Друг тут цей, на роботі в Києві. Просто люди в чаті запитують. Друг, на роботі. Так? Завтра знову на Майдан. Да. Добре, дякую вам. Добрий день. Скажіть, будь ласка, інтернет-телебачення. Вони ж спеціально знімають, понімаєте, так, щоб ні, до речі, скажіть, будь ласка, я вам поясню. Сними каску, кого ти боїшся, ти. На. Ви ж нормальні люди спрашуєте, ви ж спеціально шукаєте. Ми нормальні люди. Будь ласка, сними каску, я вас запитую, чому ви ховаєте. Так а чого ти боїшся, каску сними. А ви не бачили, як людей били? Я бачив. Так не заробляють. Ну, так що ви бачили, як мені дулю показали. Ви досі нічого не працюєте, ви ходите тільки на Майдан. Я хочу повідомити, що ви дивитесь. Може, ти умний спрашиваєш, то не треба знімати. Ти дуже спрашиваєш, хто ти такий взагалі? А ти чого руки притягаєш? Я захищаю тебе. Без рішення знімати. Провокатори, одійдіть, будь ласка. Одійдіть от сюди. Іди от своїх знімай. Чекай, пішли. Два візьми когось із охорони. Зараз дивиться 10 тисяч чоловік, щоб ви мали на увазі. Ну ось ви бачили, як тут сприймають камери. Мені вже це капець. Нас звинувачують в тому, що ми показуємо не тих людей, але самі нічого казати не хочуть. Хто нас дивиться, в принципі, ми тут знаходимося зараз. Де ми знаходимося? Біля Сушії, ліворуч, якщо стати обличчям біля Дніпро. А, Грушевської 4. А можете підійти будь-хто з Майдану, саме з Майдану підтримку партії регіонів. Я звертаюся та надати свій коментар. Я буду їх за забора знімати, бо зараз точно розіб'ють. Телебачення, хто ви хотів дати інтерв'ю? Кого? Інтерв'ю. Інгад Рагум, скоро підемо. Тому що тут реально. А? Ну ми транслюємо зараз все, що відбувається на тому і на цьому Майдані. Тобто ми з того Майдану прийшли сюди, ви можете передати. А, ну йде онлайн-трансляція. Це пряма трансляція. Так, вас люди зараз бачать. Ви можете передати привіт будь-кому сказати. Скажіть, будь ласка, а звідки ви? Березань. Березань, ясно. Ми за партію регіону.
Я зрозумів, добре, дякую вам. Так, зараз ми вам озвучимо нові новини. Є все, що тут відбувається. І не тільки тут. Я з вами згоден, каже, тікайте. Справа в тому, що ввечері я точно сюди навряд чи зайду. Бо можуть прибити реально. Інгадгадрагум. Ми суспільне бачення, ми народне телебачення, тобто громадське. Ми маємо вам показати все, що відбувається як на одному Майдані, та на іншому. А висновки ви робіть самі. Ну, каску я не зніму, вийшов. Хочу наголосити, що Гатова майже не відрізняється, що на цьому Майдані. На антимайдані записують багато п'яних. Ну я не можу коментувати, зрозумійте мене правильно. Якщо я скажу багато, то мене звинуватять в провокаціях. Якщо я скажу мало, мене теж звинуватять в провокаціях. Я не знаю, скільки тут п'яних є, немає. Ми не можемо всіх заміряти. Так, я не буду навіть про це говорити. Не задавайте провокативних питань, будь ласка. Їх кордон не пропустить. Так. А куди нам потрібно йти? Її не пропустили. А, нашу журналістку, до речі, яка мала озвучити новини, не пропустили. Ось з'являються наші колеги. Зараз ми десь, мабуть, прилаштуємося до них, де будемо інтерв'ю разом брати. А де вона саме? На першому кордоні. А, я тебе тут зачекаю. Тут зачекаєш? Так. Вони спочатку требували категорично відставки президента і правительства, а тепер вони требують таких дій. Как-то у них предатели понимают, что не добьются. А вы? То есть у вас все хорошо в плане президента, в плане правительства? Я считаю, что власти нужно дать работать, какой бы она ни была. Если ее сейчас формировать, это несет еще гораздо больше хаоса и отношений. Вы откуда приехали? Николаев. С Николаева. А вас централизованно сюда привезли или как-то? Ну, я приехал в гости своей девушки. И когда она сейчас на парах, я жду, когда она сюда приезжает. Вы здесь один? Сюда пришли один? Нет, с другом. С другом сюда приехали? А когда вам платят за митинг? Что-то? Да, нет. Нет, как? Можно здесь ставить на сделать? Нельзя. Фото сделать. Bene, komm, nach links. So. Oh, was sind так, ми тут зараз почекаємо, постаємо зараз, зачекаємо нашу журналістку, нашу колегу, тому що її не пропускають чомусь на цей Майдан. Там пішов в неї сюди спробувати забрати, якщо в нього це вийде. Ось ви бачите щільні кордони хлопців, які роблять свою справу та розділяють два майдани. Я так розумію, ви тут для того, щоб, ну, ви не можете коментувати, для того, щоб не відбулося провокації. Правильно, хлопці? Ну, судячи з легких посмішок на обличчях хлопців, то це є так. Але показувати їх не буду. 40 кошту на кучу запугати.
Хочу відзначити, що хлопці не ховають своє обличчя, більшість принаймні. Тут у нас стоїть внутрішні війська і спецпідрозділ ЄГО. Я не знімаю капку. Я один не можу зрозуміти, чому не пропускають нашу колегу на цей майдан. Добрий день. Ми ведемо онлайн-трансляцію. Ви могли б представитися, сказати, звідки ви тут і чому? Місто Чернігів. Привіт, місто Чернігів. Скажіть, будь ласка, а чому ви сюди прийшли? А ви відставили свою ідею. Яку саме? Яку саме, щоб на Україні наше краще жилося. А конкретніше можна? Конкретніше. Навіть не знаю, як тут все було добре, і країна зацвіла. Добре, я зрозумів. А ви? А я так. Я зрозумів. Нарешті я знайшов позитивних та гарних дівчат. Дякую. Які принаймні посміхаються, а не намагаються розбити мені камеру. Дякую вам, дівчат. Ні, ми не в німецьких касках, ми в військових касках. Зараз я вам покажу. Володимир Гришко! Мені трошки незручно, але я думаю, ви бачите. Так, нас чомусь звинувачують в тому, що ми провокатори. Тобто виявляється, що всі люди, які з камерами, правда, у нас камера така маленька для того, щоб не було жалко було, якщо ми не втратимо. Ось. Тобто і людям дуже складно пояснити, що ми з інтернет-телебачення, що йде онлайн-трансляція. Не розумію, чому так. Ну я тут трошки на місці покручуся, а потім далі підемо. Зараз маю все-таки витягнути сюди нашу колегу для того, щоб вона вам повідомила останні новини, які відбуваються на цьому та на тому майдані, а також в світі. АС, цифри АС. А чому тікати? Кого ти тут побачив? Можливо, когось своїх знайомих? Наша колега теж стрімить. Добрий день, Спільне ТВ. А ви для якого каналу знімаєте? Гром ТВ. Гром ТВ? О, колеги. До речі, у вас є? Можна вас просто запишемо? А? Богдан, а ви зараз туди
далі про дійсно саме ще. Розкажіть, от ви зараз так само ведете пряму трансляцію. Так, так, так. Так? Скажіть, будь ласка, що в принципі відбулося? Що відбулося? Ми просто ходимо і дізнаємося думку тих людей, які тут знаходяться. Чому вони тут, навіщо вони приїхали? Збираємо їхні думки. Там, якщо туди далі пройти трошки вглиб, то нам вже декілька разів намагалися розбити камеру, дулі тикали і всяке таке інше. А є там хтось з народних депутатів? Ми поки що не знайшли. Я зрозумів, добре. А хто співає там з відомих хтось? Поки що теж ми нікого не бачимо. Це нам звичайно транслюється все тільки по екрану, можете бачити. Добре, дякую. Дякуємо вам. Вдачі. Зробилися нам. Я би хочу, це скажіть, будь ласка, як ходить зупинку? А як, будь ласка, куди їхати? Метро є, не знаю, чи не перекрите, на Майдані Незалежності тут, і найближче ще є внизу. Це, до речі, якщо вниз підете, буде пряма гілка на ВДНХ. Спуститись на Поштову площу і майже до кінцевої їхати. Це вниз спуститись. ВДНХ так і називається? Ні, виставковий центр. Як? Виставковий центр. Наповнено. Ну що ж, а зараз ми домовимо останні новини. Готова? Дві хвилини. Зараз, хвилиночку. Віка підготується. Нарешті з'являються наші колеги, нам буде не так страшно. Можемо, так? Так. Головна новина на цей час – це те, що сьогодні вранці відбулася прес-конференція Громадської ради Майдану. Громадська рада Майдану була створена днями на Майдані. До неї увійшли громадські організації, спільно ТВ, до речі, Незлий Майдан, Автомайдан, повний перелік організацій, які увійшли до ради, ми дамо пізніше обов'язково. І рада відкрила, і до неї приєднуються громадські організації. На цей час основні критерії приєднання – це значний внесок в Євромайдан, невідношення до парламентської опозиції і відсутність радикалізму. Одним із завдань цієї ради є створення ще одного гравця, який зможе впливати на політику і створювати смислову складову тих дій, що відбувається зараз на Майдані і Україні. І тут представлені найбільш потужні організації, громадські організації та ініціативи, які створені були на Майдані або ж які вже існували на час створення Майдану. А також ще хочемо повідомити вам, що на Майдані є постійно представники світових ЗМІ. Це такі як BBC, CNN, Reuters, Euronews, а також інші українські і зарубіжні ЗМІ. Це все на цю годину, і наступний блок новин у нас буде о 15:00. Добре, дякую. Ну, основна Майдану, то основна новина на сьогодні, що сьогодні відбулася прес-конференція представників громадянського суспільства, які згуртувалися та починають формувати вимоги, частина з них вже сформована. Надалі ми вам розповімо детальніше про ці події. Давайте приєднаємося ось до наших колег, побачимо, як вони працюють, як люди реагують на камеру. Буде дуже цікаво. На велику камеру репортаж. Намагалися запитати у хлопців, чому вони тут знаходяться. А що ви просто? Вас ніхто не тут. Нас вже намагалися. Не може бути. Ви прес.
Ми вам не заважаємо, ми просто хочемо побачити, як люди реагують на камеру справжню. Бо нам жалко було взяти велику камеру. Рухаємося далі поруч з операторами, дивимося, що люди кажуть і як кажуть. Доброго дня. Доброго дня. Телебачення Республіка. Скажіть, будь ласка, зачем ви тут? Зачем? Зачем ви тут? За президента. Ми приїхали підтримати нашого президента Віктора Федоровича Януковича. Так, а тому що нам, чесно кажучи, вже наприкло, то що з нашого обласної нашої Київщини, нашого міста Київ, зробили такий імпест. А я, чому так зробили? Чому? Я, чесно кажучи, я не розумію, навіщо ці барикади. Треба сідати за стіл перемови, на війні розмовляти і вирішувати, приходити до консенсусу. Якщо ми йдемо в Європу, то такі барикади. Так, це поляки з камерою, польський канал. Що? Ви хотите в Європу? Я вже чувствую себе в Європі. Європа – це не асоціація і це не якісь документи. Але Європа повинна бути у кожного чоловіка всі. Якщо чоловік не гадит в під'їзді, не гадит на вулиці, то есть он уже європейець. Якщо бумажка – це не є Європа. Бумажка. Чоловік, в першу чергу, Україна знаходиться в центрі Європи. Ми вже європейці. Дурість осталась буквально маленькие шаги. Я считаю, что Европа, нас... это не значит выбежать стадом на Майдан и поклоняться пекловодам, которые командуют. А все поклоняются. Но это не Европа. А знаєте, що Янукович не підписав договору про асоціацію? Ну, чому? А ви знаєте, чому не підписав? Скажіть, чому? Ну от, первоначально не підписала, тому що в цій угоді ізначально не було предусмотрено економічні і фінансові ті аспекти, які дійсно устраивают Україну. Ну нельзя йти в Європу, не маючи нічого, як ви сказали собою. А зараз я считаю. Митний союз? А хто сказав, що ми йдемо? А ви за митним союзом? А якщо Янукович підпише? Янукович не підпише. Янукович сказав, що ми йдемо в Європу. Ми європейське государство. Тільки нам треба підписати определені документи. Вигадне для себе. Вигадне для себе. Понимаете, нам люди стоять на площі, вони сьогодні вийшли і говорять, от ми не підписали, ми не йдемо в Європу, от все, вони за Європу. А через два місяці, якщо студент хочеш не отримати стипендію, що він буде робити? Тоже выйдет на революцию, будет говорить, вот Виктор Федорович не такой, потому что не платит стипендию. Вот Виктор Федорович сперва хочет, чтобы у всех было у нас здесь хорошо, внутри государства, а дальше мы будем идти в Европу. И мы за Европу. И пусть Азар выступит и скажет, когда нас перестанут кормить европейской химией, когда народу дадут настоящую еду, силы же работать нету. Спросите у Азарова, чего он это не сказал. Молодец, Янукович, молодец, что он не дал нас схавать Европе. Но кушать эту пустую еду, силы же работать нету. Когда он скажет это?
Смотрите, а где можно увидеть будет? Или... Да, телебачение в Польше. Хорошо, у нас в Польше есть... Канал, канал Республика. Республика. Вы в интернете найдете и вы покажете. А вы покажете? Да, случайно. Польша, ваш канал. Так, так. Так, рухаємося далі за представниками, нашими колегами з Польщі. Порожньою хімічною їдою здоров'я нам гробить. Скажіть це по телевізору, отакими, отак от, на всю Україну. Україну! Пережимо Україну! Пережимо Україну! Держите Януковича, це з Ярушівки, з села Ярушівки, Катерлопського району. А звідки ви? Із Ярушівки, Катерлопського району, Черкаської області. А як ви тут добрались? Добралися маршруткою. Зорганізовано, я розумію. Ну, сказали, якщо хочеш підтримати Януковича, то це, то виїжджає. А чому ви підтримуєте Януковича? А чому ви за Януковичем? Що він такого доброго робить? Він наш ще надалі президент, і ми його підтримуємо. Чому що він там говорив і обіцяв, ми підтримуємо. Думаємо, що ну, як, що він говорить, то так і буде. А за чим люди на Майдані? А знаєте, за чим люди на Майдані? Теж, мабуть, підтримати Януковича. Дякую вам дуже. Дякую вам. За парки регіонів приїхали. А як ви тут добрались? А звідки? Сімейська область. А це були організовані? Далі добиралися. А чому ви за Януковича? Тому що мечтанці порядочний чоловік просто. А що він хорошого робить? Що хорошого він робить? Для моих детей и эти самые детские сделали всю ерунду. Мне трое детей. Для детей моих все сделал. А вы не за Евросоюзом? А? Вы не за Евросоюзом? Я за Януковича. А за Евросоюзом? Как вам сказать? Я просто за него. Спілкуватися нормально. Нас звинувати в тому, що ми провокатори. Так? Просто, що тут відбувається? Ці людини не знають, за чим вони тут. Взагалі вони не знають. А де? Ви пройшли. Справа в тому, що там легше брати інтерв'ю, там і людей. Там трошки не так щільно. Ось так по тротуару і рухайтесь так у тому напрямку. А ви вже не йдете з нами? Ну і ми також до вас тільки поки що з вами побудемо. Ну, ось стоїть людина з табличкою, можливо, вона ще знає. Ну ось бачите, ви запитуєте в тих, хто стоїть з чимось символікою чи чимось. Це явно, що вони тут приїхали підтримати когось. Саме ми до цих людей підходимо, вони цікавіші інформації дають, якщо дають. Ну що, пішли далі. Пізніше ми їх знайдемо, ми просто хочемо подивитися, як там, що доказали, що агресивно. В цьому напрямку? Так, в цьому напрямку. А тут потрібно просто шукати, дивитися, підходити. Ну, вам навряд чи будуть погрожувати. Раз.
Ось тут веселіше, людей більше. Ми теж хочемо зрозуміти, чому люди приїхали на цей Майдан і що вони підтримують. Так, звичайно. Та ви десь тут спробуйте в когось інтерв'ю взяти. Саме в цьому. Ми зараз рухаємося поки що поруч з польськими журналістами. Для того, щоб ми зараз рухаємося поки що поруч з нашими колегами з Польщі, тому що в них справжня велика камера. І дуже цікаво спостерігати, як люди реагують на камеру, яку коментарі вони дають. Відверто кажучи, кореспондент з Польщі сказала, що вона в шоці. Може нашу теж не знаю. А? Та розіб'ються, жалко. Маску? Маску я зняв поки що, тому що реально не розіб'ються. А ти будеш мені моїм охоронцем. Приїхали і мужчини, і женщини сюди. Ви любите своїх женщин? А ми є, що ні? Так, ми можемо тільки тут. Навіщо я тут? Відстоювати свою позицію, громадську думку, висловлювати. А яка ваша позиція? Як ви вважаєте, якщо... Моя думка, що наш президент, я підтримую його лінію, ще неправильно, що не підписав з Євросоюзом договір. Тому що я так вважаю, що умови, на які, ну, які виведено Євросоюз, для простого населення, бачите, дуже багато, не підходять. Це, звичайно, всі знають, що будуть тарифи для населення, комунальні послуги і так нереально виплачувати. А я думаю, що буде ще більше. Плюс пенсійний вік. А звідки ви? Біла церква Київського. Як ви узнали про це? Ну як? Біла церква, ви думаєте, всі за Майдан? Ні? Дякую вам. Найбільш підготовлені люди, які організовують того, які тут робили. Де вони? Так, каждый за свое поддержку. А как отличается ваша поддержка? Дружбой. А почему не разом? Ну, не знаю. Каждому свое. А звідки вы? В Харькове. А как вы тут добрались? Поездом. А вам зорганизовали поезды? Да. Дякую вам дуже. Можно мне поговорить? Зачем тут? Президента. А почему? Президента. Уважаю президента. А что мне хорошего робить? Милиция не права. Людей избивают. А президент? Он дозволяет на це? Нет. Он тоже против этого. Но он не может ничего поделать. А милиция кого слушает? А кто виноват, что милиция не права? Кто начальник милиции? Так, то. Скажи, пожалуйста, а вы за Евросоюзом?
А Янукович також? А почему він не підписав договор про асоціацію? Потому що вже з ворогом України. А звідки ви? Києва. З Києва? А як ви узнали про це? Так, звісно, просто. Поддержка народу. А на Майдані що поддержують? Так, раз і раз. А почему не разом з ними? Все ж вместе. Тут кордони міліції, почему? Потому что Берковый, вы же слышали, что новостях. А почему громадяни не могут зайти из Майдана? Нет. Знаете? Ладно, хорошо. Я Я поки що не коментую нічого, ви самі все бачите. Ми підтримати програму президента до євроінтеграції поступової, яка нехай болить наш народ. Дякую. Хочемо працювати, хочемо мати зарплату, хочемо кормити своїх жін, своїх дітей, щоб вони вчилися.